Перша мотивація – це те, що все ж таки потрібно здобувати вищу освіту, повну вищу освіту, зокрема і магістратуру, але надалі планую поступати в аспірантуру і закінчувати її, отримавши звання доктор філософії міжнародних відносин, точніше політичних наук. І, в принципі, це дає величезні можливості щодо програм обміну, щодо можливостей грантів, щодо можливостей стипендіальних програм, зокрема Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Коли поступав на бакалавра, думав, відучуся в нас, на місці, отримую вищу освіту ступеня бакалавра і далі десь планую поступати в Київ, Львів, можливо, десь за кордон. Але провчившись на бакалавраті, зрозумів, що не потрібно далеко їхати для того, щоб отримати якісні знання, щоб отримати якісну освіту, можна залишитися тут, отримати її на місці, отримати в нашому вузі, який, в принципі, нічим не поступається провідним українським вузам та деяким європейським. Тому, в принципі, всіх запрошую до навчання на магістратуру, зокрема на факультет міжнародних відносин і спеціальність міжнародна інформація, суспільні комунікації.